Більше про ситуацію і військову, і гуманітарну у Миколаївській області поговоримо з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. Він просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пан Віталій, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня, героям слава. Пане Віталій, от щойно ми побачили сюжет нашої кореспондентки Марини Михайловської стосовно ситуації з водою у Миколаєві. То все ж таки, яка ситуація? Вона контрольована чи критична? Дивіться, повторюю, це одне і те ж саме. У нас в крані є вода у всіх. Людина використовує питної води там 3 літри на добу, а там 30 літрів – це на обслуговування, на побутові нужди. У нас в крані є ці 30 літрів і більше, ну, постійно, для побутових нужд. Але пити її не можна, тому воду питну ми розвозимо, але це вже не така катастрофічна ситуація. Вода в Миколаєві скрізь є. Питна вода теж забезпечена по кожному районі підвозом, там, очисними станціями і таке інше. Але є незручності. А щоб його масово відчищати, зараз над цим працюєте? Ну, звісно, ми над цим працюємо у трьох напрямках, тому що є там питання щодо дебету води в регіоні, де її можна брати, для в тій кількості, щоб була питна вода завжди в крані. Ми прораховуємо ці варіанти, і там їх там, ну, три варіанти, і досить вони складні. Але ми йдемо по цьому шляху. Раніше воду вам постачали і з Одеської області, чи є зараз така практика? З Одеси привозили вам воду питну? А, ні, не возять нас питну воду, в нас дебіта там близько 3200 кубів на добу, а споживаємо 2000 кубів на добу. Вода зараз є, нам допомагають ще питною водою в пляшках, тому що їх зручніше доставляти в зони бойових дій та в села, які там в прифронтовій. Це ще існує, але це не тільки з Одеси, це всі, ну, гуманітарна допомога їде всі, хто бажає за потрібне допомогти. А щодо водовозки, ми вже не практикуємо, ми це питання вирішили. Ви сьогодні заявили про те, що над Миколаєвом був збитий російський безпілотник. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Був збитий десь близько, там, без 15-10 безпілотник над містом Миколаєве. Він досить новий, таких лише два збивали там в Сирії і, не пам'ятаю, що в Турції. І росіяни тоді відкрестилися від них, там в нього камера спеціальна, і він там працював в тилу. Ну, збили, зараз розбираємося детальніше з ним, що це таке. Також відпрацювало ПВО в Баштанці. Ну, так, зараз я уточнюю інформацію щодо там, що там збили, бо інформації на зараз в мене нема. А яка взагалі ситуація з початку доби? Де от найгарячіші точки? Чи йде ворог у наступ? Ні, ворог у наступ не йде. Він обстрілює громади, які прифронтові, скажімо так, Широківська, Березніговацька та, ну, околиці Миколаєва. Це постійно обстріли, в тому числі з ствольної артилерії. За добу є поранення, але нема загиблих цивільних, ну, поки що так. А стосовно гуманітарної ситуації, от прифронтова лінія, яка там ситуація? Кожне село є людина, яка доставляє гуманітарний груз, там будь-яка, це чи волонтер, чи голова громади, чи депутат, чи, ну, хто може. І на постійній основі ми з ними комунікуємо, доставляємо всі грузи. При фронтових селах більшість людей, які вже зараз залишилися через там місяць постійної лінії вогню, це ті люди, які відмовляються виїжджати звідти, не хочуть, щоб їх евакували, там дивляться за селом, за майном там сусідів і таке інше. Вони забезпечені, ну, не так, як мирний час, але всі заявки ми відпрацьовуємо. Пане Віталію, ви сказали, що ворог обстрілює територію Миколаївської області. А чи є у вас інформація, чи акумулює зараз ворог свої сили для того, щоб піти знову в наступ на Миколаїв і на Запоріжжя? Він постійно здійснює ротацію і підвозить якісь сили, але це зовсім не означає, що вони готуються до наступу. Вони готуються обороняти ті позиції, які в них є. Тому що наші ЗСУ щоденно наносять досить суттєве ураження ворогу, окупантам, і ми це бачимо, тому вони поповнюють свої запаси, а не готуються до нарощування.
Тобто ворог зараз більше стає в оборону. Не думаєте, що вони можуть заморозити, так би мовити, конфлікт? Ну, це, як то кажуть, це війна, вони хочуть щось, ми хочемо іншого, ми хочемо їх відсунути, вибити, залежить від багатих факторів. Але якщо відповідати на ваше питання, то не йдеться у ворога про концентрацію сил для того, щоб йти у наступ. А якщо все-таки буде наступ, то як може піти ворог? Наземним шляхом чи через море? Ну, на Миколаїв через море? Ну, навряд чи. Якщо ви кажете про повноцінний наступ, їм морем без суходолу нема перспектив. І для того, щоб прокласти шлях суходолом, їм треба, ну, я не знаю, місяць чи два. Це при тому, що зараз ініціатива у Збройних сил України, при тому, що є оборона там багаторівнева, замінована, проаналізована, перестріляні всі ділянки. Не бачу особисто, хай це буде моя особиста думка, не бачу перспектив у російських окупантів на просунення в нашому напрямку в найближчій перспективі. Ви сказали, що вчора під час обстрілів були поранені цивільні. Скажіть, будь ласка, наскільки страждає інфраструктура від обстрілів? Дуже сильно страждає інфраструктура, бо кожен обстріл – це чи цивільне населення будівлі, чи інфраструктура, чи промисловість наша, миколаївська. Тому вони хочуть і наносять максимальний урон. Я вам так скажу, що вони не можуть вкрасти чи окупувати, вони хочуть знищити. Тому вони атакують підприємства наші, найпередові, найгарніші, для того, щоб просто ми жили погано. А чи є у вас інформація от стосовно підприємств на окупованих територіях? Чи вивозять вони, викрадають вони обладнання? Є такі дані, що вивозять, є такі, що не вивозять, може, ще не встигли все вивезти. Але вони постійно вивозять на територію Криму і далі обладнання та майно підприємств, у тому числі збіжжя, ну, та все підряд вони вивозять вони навіть залізнодорожними составами. А які настрої серед місцевого населення? Оптимістичні. Ми чекаємо, коли Збройні Сили підуть у наступ і звільнять Херсон, який дуже довго вже чекає на наші Збройні Сили. Ми недалеко, але є питання. Недалеко – це наскільки недалеко? Це я не буду відповідати. Пане Віталію, днями ви повідомили, що звільнили з полону в рамках обміну 4/5 наших людей. Розкажіть, якщо можете, будь ласка, про цю операцію і, власне, хто був до неї залучений і кого обміняли? Це військові або цивільні? Дивіться, це сталося завдяки координаційної масштабу роботи з полоненими. Це 11-й обмін, обміняно більше 70 людей. Також були обміняні в рамках цих обмінів та наші загиблі військові. В переважній більшості, там 99 чи 100% – це військові, які були обміняні по цьому. Хто залучений, не можу казати, звісно, але ця робота ведеться з перших днів. Пане Віталію, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час з нами поспілкуватися і доєднатися до марафону. Гарного вам дня!